Приїхали в Чернівецьку область. Село Вашківці. Везли кобилу на паровку. Зараз покажемо, до якого жеребця. Не заїхаємо туди, бо болото, то дощ упав, капець, не може заїхати. Ведь як дрова складають, бать, я тобі все розказував тим. А? Чи більше? Ведь? Файна дрова, як оці. Це ми на Аннині горі. Тут такий монастир. Є. Дрова складають так. Капець. Тут капець багато було. Ще вище складали. Тут купа машин дров. Давай, йдемо туди. Погнали. Закриваєте машину? Файно дрова складають, ні? Забирають, потім нові далі. Ох, тут файна природа. Тут ну цього року з травами нема проблем, ні? З травами, кажу, цього року, га? Дорожу шльопати. Легше помити зараз це. Шляпанця з цим в кресовках. Кресовки була то наберуть. Знав, що або чоботи, або шляпанці. Чоботи вдома лише. Тут як дощ піде сюди заїхати, дуже погано. Ще жовта глина. Беру. Хтось дзвонить. Зараз ми ще включимося, будемо ближче підходити. Підходимо вже ближче. То вона на такому палі маленькому пасе? А не коза більше вимикає. Але ще не гарно було їздити. Хлоп. Моїх метрових кобилів і то це на літо, а зараз як осінь, то я б'ю ще більше. Файна природа така. Файно тут, правда? Все так, як всі пойнявся. Вірусом і все, всі можливо. Два рази в цей зимі до скіба або більше. Та й пусть. І файна баба коло тебе. Можна сидіти. Зараз подивимося на лошечку, підходимо вже ближче, машину лишили на горі, де б ми тут зараз тручили. Той раз як їхав, я тут у цьому болоті і засів, Мар'яна мусила тручити. В кресовках пішов так якби на весілля. Гайте, гайте. Направо. Треба розщепити цей. Чекай, я розщеплю. Але ми не знаємо, що там твориться, де. Дмитра нема, він зараз сказав, що прийде. А ну помацайте, підтоком чи ні? Та що, то не сильний там. Чекай, я розщеплю, лише. Нема нічого. Давай я розщеплю. О, б'є. Б'є, серйозно. Може не треба було нам заходити без, без газди? Немає це війти, то ще не піде. То зараз буде пізно, як все прибіжуть. Так, ми закрили, якщо жеребець... Я не думаю, би жеребець був спущений. Пішли. То що кобили другі мали? Це зразу буде слід, що хтось газдував. Не знаю, жеребець, який все видав. Я теж так думаю, мені я купив ці мисли не боюсь. Я думаю, що кобило десь тут зараз присе і присели. Де хоч. І будемо чекати, зараз Дмитро приїде. Так би вона не доставала до цього.
А где тут воды спихать? Добре, ми чекаємо зараз це. Зараз прийде Дмитро, газдатих, грибців. Тільки аж ти. Чого, трошки, вона не буде. Їде Дмитро, а нарешті дочекались. Не був, ми після їх тут нема, вони у... На горі, ні? А я їм кажу, що вони в лісі. То вже є багато лошад. А ну, причекайте, дивіться, ви оводів привезли сюди до нас. А що це за кобила? Я щось не пізнаю. Ні? А, я вже знаю, молода та що. Ох, їх оводів, дивіться, укрито, дивіться, будь. Ну, вона змінилася. Лошиця була, стала як трактор. А? Будь, лошиця стала. То молода лошиця, як кобила молода. Молода, ну. Яка стала як трактор широка. Файна кобила, блядь. З Дубровки приїхала молоду лошиця. Як не поїли? Не знаю, молоде. 25. Я жартую. Буде ви пішли, я казав, що коні в лісі. Зараз піде. І лошад багато вже є. Може він має фотографії покаже. Я вам сказав таке, вона не б'є, але собі окладу. Є Дмитро, вже готуємо це, зараз буде жеребця пускати. Не піймає, але тепер, коли вона така собі... Ну, я б сказав. Вона не це, вона не повинна нічого. Ну. Іди ти, бо. Да, я тримаю. Жива людина. Ні, то кажу, я не це. А у неску, Не так, а так, огневу і гачкуєш. А, так. Так, май коротше. Та, я тебе зараз. Поняв як? О, я тебе навчу, блядь. Але вниз. Стай! Не щиця. Ні, то вибереш, диме, взагалі відтю. Карпин диме, я тебе не вибереш. Але неску, ні, Дмитро? Неску. Аж нижче давай у це. Я попущу. Ти зараз не попустиш. А чого ти зробив низку? Я знаю. Ну, іди з того. У мене така була кобила, що вона в другий не вівся. А я ззаду стану зараз, якщо буде, то я дістану. Ні, то вона нічого не скаже. Вона може, то що жеребця хотіти це? Довше. Ти і так її спутаєш вона. Все. Давати її куди? Кутик. Чи туди, туди? А я знаю, ви десь тут кладеш. Ви звідки він вийде звідси? Дмитро, звідси? Бачу, ти дав букенку. Ти так чіпай, би ти міг розчіпити. Букенка моцна? А не моцна. Ні, то то розмотайся, пасок. Возьми раз, бо буде руки рвати. Раз обмотай, не спустиш. Раз, о. То скигне, не бійся, вона покигне. Бо ти тако не втримаєш. Але що то букенка не добре, то треба було кисцей. Пробуй, вона зазубала. Ні, треба було... би легше йому, ні? Та він похуй. З кобилами цими завчав. Ой, дивіться, і десь дістає по грудаку. Одна вишка, одна. Ну, і по грудаку дістає, видите? Ну, що? Обама, га? Які широкі, ти кіло ще як тепер у Петра. Це ось йде добре до кобилів. А? Скажи, фест. Ось йде добре до кобилів. Це то, що треба. Це є робота. Що треба, то, що треба. Кажи, за це мене тримають, що? Цей свою роботу знає. Він не ще й багато відмовляє. То дай тримати. А от це мама цієї лошички. Будь. Це і така стану з тим гнідем, то все, типу мама. А так, це так, ніби собере. Це то воно все.
Prostiai, Kleopatra, šoji, na. Prostiai. Prostai, ne vienas ten. Alo, kaip jūs įlušėsite? Skiki tu atsilušėti už žadintko? Nieko, dva mėsičiai, bet jau šiandien mai. Pradėlės, dva mėsičiai. Там что-то слышал. Что там нашелось? Где-то тут гады. Ой, Василь, був би мав собі лишечку кухосі. Але був би мав лишечку. Я виділ маму, це мама. Я маму виділ. А це що, лишечка теж якась? То та Каті і Солові ці. Булані, Солові та Каті. Різні кольори, якщо ти звернув увагу, різні кольори. А та на мене ногу махала. Жеребець відгонен. То це до мене ти ногу? Так, оце. Бо я її, вона дражнеться. Вона хоче понюхати і боїться. Широкі губи? Так. Не, що так губи забігає. Це мама є, це цього року я маю. Та продається, веш? Це ця від чорної? Та жовта продається. Та жовта. Це якась така мила, чи? Не бере? А яка стаката продається, котра? Немає, там робота. Одна продала. А одна у роботі. Рік дощі